Розказав мені її дідусь, як щодня була нерідко стомлений, по землі колись ходив Ісус. Він ходив, проймався людськими болями, говорив про вічне і святе, щоб жили як діти, в мирі з Богом ми. І йому молилися за те. А вони, невдячні, нерозкаяні, за гріхи щоденні у житті, мабуть, мали таке серце і душу Каїна, розп'яли Ісуса на хресті. Тільки Він живий у Царстві Божому, бо любов розп'ясти не дано. Дивиться у душу знову кожному, засіває доброти зерно. О, як вдячний. О, як вдячний за таку історію, що почув із дідусевих уст. Я її тепер для всіх повторюю, щоб жили з любов'ю, як Ісус. Своїм вітанням до нас ансамбль народного танцю «Вербиченька», керівник Галина Бідуха. Зустрічаємо. Thank you.